5 собак у притулку «Планета» взяли під опіку вінничани, розповіла Суспільному доглядачка Надія Танасієнко. Акція «Тварина під опіку» стартувала 3 тижні тому. Собак на кличку Мазунка та Машка під опіку тиждень тому взяла вінничанка Анастасія. Каже, сьогодні до них приїхала втретє. Привезла сире м'ясо. Кожен раз гостинці якісь принести. Якщо хтось захворів, якщо мій опікун захворів, я там звожу, а вже ж там ветеринарку. Тварин потрібно любити, за ними потрібно доглядати і турбуватись про них. Поки не йде до рук, боїться. Так про свою підопічну собаку на кличку Лесі розповідає вінничанка Яна. Вона боїться, коли багато людей, але вона от періодично виходить. Що у притулку діє акція «Тварина під опіку», Яна розповідає, дізналася із соцмереж. У планах, каже, взяти ще одну собаку. Якщо в кожній собачці буде опікун, наскільки буде легше для її притулку, ми зможемо тоді закривати взагалі всі потреби притулку. Буду скидувати кошти, збирати і купляти маску. Дворічну папі щеням підкинули до цього притулку. Вона стерилізована і провакцинована. Надія Танасієнко каже, тепер у неї є опікунка Валерія. Дівчина розповідає, давно мріяла про собаку, але тримати її у квартирі немає можливості. Тому й вирішила взяти під опіку у притулку. Люблю тварин, тому й вирішила знайти собі дівчинку, за якою я буду слідкувати та опікуватися. Це буде чудова нагода для тих, хто не може утримувати собачку безпосередньо там у квартирі і хоче опікуватися так, то я думаю, для тих, хто так любить тварин, то це буде дуже гарна нагода. Опікун – це людина, яка доглядатиме за твариною, за бажанням може допомагати фінансово, надсилаючи гроші на її утримання або ж приносити смаколики, каже Надія Танасієнко. Мета акції – тварина під опіку, аби люди проводили час зі своїми підопічними. Хто з людей не хоче брати додому собачку, він приїжджає сюди на притулок, бере під своє крилиш. От він доглядає, може погратися з собачкою, може гостинчика принести. Якщо треба, скидає на їдло чи там на ліки, якщо собачка прихворіла. Від початку повномасштабного вторгнення кількість людей, які залишають тварин під дверима притулку, збільшилася, каже Надія. У собачому притулку «Планета» нині мешкають 240 собак. За 3 тижні 4 вінничан стали опікунами і одна людина допомагає віддалено. Акція «Тварина під опіку» довготривала. Головне, каже Танасієнко, аби якомога більше тварин знайшли своїх опікунів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.